На концерт прийшло багато шанувальників естрадно-духової музики, яка налаштовує людей на позитивну хвилю, адже в наш час це дуже важливо. На сьогоднішній концерт – це наш річний звіт за пробну роботу на протязі 2015 року. Репертуар оркестру у нас різноманітний, на протязі ми вже як 8 років як створені. Резюмінат репертуар десь порядка 45-50 творів репертуарів, але на сьогоднішній концерт ми нашому глядачу надаємо можливість послухати різносторонні планові твори, починаючи від звичайної класики, закінчуючи естрадним варіантом, джазовим варіантом, піснями українськими. На сцені цього вечора були представлені різножанрові твори від українських народних пісень до репертуару шведського квартету «Абба», що свідчить про унікальність виконавців та їх творчий потенціал. На гастролях враження були дуже великі у Франції, де нас, куди нас запросили на святкування річниці взяття Бастілії, і в Польщі, коли ми там отримали дуже велику нагороду, гран-прі. От, і там було дуже, ви знаєте, така атмосфера, музична атмосфера, де дійсно під ті оплески нас вітали, вітали нашу Україну. Музика, мабуть, це для мене все так, як я все життя цьому навчаюся. Тобто я на сьогоднішній день більше 11 років навчаюся музиці, ну, самі розумієте, що це має бути. А музика дозволяє бути фінансово незалежним? Ну, якщо хороший музикант, то да. Глядачі отримали безліч позитивних емоцій, а виступ оркестру достойно оцінили не тільки пересічні громадяни, а й професіонали. Від такого гарного концерту, який сьогодні відбувся, ви знаєте, я в захваті, І, мабуть, не тільки я, а всі жителі Житомира, і всі жителі не тільки Житомира, а і, мабуть, я бачу, тут є і за кордону є гості. Після реконструкції обласної філармонії в її затишній залі щотижня відбуваються концерти та творчі звіти відомих виконавців, оркестрів та колективів.